Їхня музика про і для людей сміливих, волелюбних, патріотичних, здорових духом і тілом. Їх слухають незалежно від віку. Їхні пісні цитуються, виконуються біля багать, а виступи захоплюють вируючою енергією та співами разом з глядачами. Для когось досі незнані, для когось явище, яке змінило свідомість. Знайомтесь, український гурт «Тінь сонця». Як же не жити всьому, що було? Розлучені руки, кінчики вії. Місяцю мій, місяцю мій. Що за біда, та й зайшла за поріг. Крала вогонь і поклала на сніг. Чи чорне птаство на стежці моїй? Місяцю мій, місяцю мій. Брате мій любий, ти тільки не спи. Створення групи був мій брат Олексій та я. Ну, власне, поштовхом було, як і у всіх творчих людей, прагнення щось донести цьому світові, особливо в юності. Зовсім ми створили гурт, коли ще навчалися в 10 класі. Власне, це був 99-й рік. Тоді ми ще не вміли грати на жодному з інструментів по-серйозному, але вже пісні були. Пізніше приєднався до гурту мій однокласник Андрій Безребрий, ми з ним записали перший наш студійний альбом «Святість віри». А потім уже з 2003 року нарешті нам вдалося зібрати повний склад, і вже на той час стилістика гурту була такий козацький рок, хеві-фолк. Мета створити українську сучасну пісню такою сильною, реалістичною, але водночас з таким закликом до боротьби і оптимізму, віри в свої сили, то це, власне, почалося тоді. Також, як і ідея переносити якісь колоритні, історичні, чи то топоніми, чи то події в сучасність, тобто минуле, оспівувати в контексті сучасного, тобто не співати про минуле, а нібито воно нікуди не зникало. «Тінь сонця» поєднує у звучанні своєї музики бандуру і скрипку з традиційним для рок-музики гітарним супроводом. Цікава й ідеологія колективу. В умовах масової глобалізації вони своїм мистецтвом відроджують славетну українську минувшину. Будуємо місток між минулим і сьогоденням, щоб так ствердніше дивитися в майбутнє. Наприклад, в нашому творчості з'явилися такі поняття, як чортовлик, найбільше Запорізька Січ, там, наприклад, чи Великий Луг, це унікальний такий природний комплекс, дотичний до Запорізької Січі. Чи там, наприклад, кайдани, твої розірве ненаситець, найбільший поріг. Чи, наприклад, вже трошки пізніше, коли ми піднімали
давньоруську тематику. Світлі очі дівочі, наче сварга чиста, сварга як небо раніше називали. Їхня творчість – це хеві-фольк, або ж у народі – козацький рок. Гурт позиціонує себе як послідовник якісної рок-музики зі змістовними текстами. Термін «козацький рок» часто використовували, ну, скажімо так, на свою адресу гайдамаки, можливо, і зараз адресують. Але зізнаюсь чесно, що цей термін раніше, скажімо так, був більше прив'язаний до нас. Навіть можна погуглити і побачити, що козацький рок це не менше стосується «Тінь сонця». Взагалі можна сказати, що і гайдамаки грають козацький рок, але наш козацький рок, він більш такий, ну я вважаю, такий роковіший. Власне, енергетика більш рокова, а у гайдамаки більш музика стиль ска, там такий більш, ну, певною мірою, мені здається, більш танцювальний. У нас менш танцювальна музика, але більш по класичному світовому року, наприклад, так. Ну, але з запозиченням так само якихось українських мелодій, мотивів і автентичних інструментів. От, до речі, так само можна похвалитися, що «Тінь сонця» — це група, яка першою на постійну основу взяла бандуру. З 2005 року ми граємо з бандурою, от, тому це ще одна така наша родзинка. Ну і це є козацький рок, як ми так само характеризуємо, музика сучасних козаків. Тобто людей сміливих, волелюбних, патріотичних, здорових духом, тілом, от, і які намагаються поширити такі свої ідеї до всього українського загалу. Цікавим є і походження назви гурту. З чого все почалось, пригадує вокаліст і співзасновник музичної формації Сергій Василюк. Назва «Тінь сонця» вона виникла на самому початку 99-го року. Вона, скажімо так, не прив'язана до нашого жанру. Він там трішки мінявся, особливо зважаючи на перші наші пісні в порівнянні з нинішніми. От, це, скоріше за все, пов'язано із «Сонячним затемненням», яке було 99-го року, якраз в серпні, яке дуже запам'яталося. Ну і, можливо, данина от ті дещо, можливо, похмурій музиці, яку ми слухали, тобто, наприклад, із української музики, я, наприклад, тоді дуже захоплювався раннім Скрябіном, саме раннім, а таким альтернативним ще. Depeche Mode так само я слухав. Ну і слухали ми вже і російський рок, там, і західний рок. То більше такі похмурого спрямування гурти. Ну, хотілося якось так цікаво назвати гурт. І в результаті вийшло, що нібито і тінь, і нібито і сонце, і світло, і тінь. Як колись співала, до речі, я знаю, що Лама колись називалася гурт «Магія». Я, до речі, пісню «Світло і тінь» пам'ятаю ще з тих часів. Так що, ну, можливо, навіть і вона якось вплинула. Хто його знає? Ну, це так. З 2003 року колектив випустив 4 альбоми «Над диким полем», «Полум'яна рута», «Танець серця». Останній «Грім у ковальні Бога» побачив світ не так давно. Саме зараз колектив презентує його українцям. Початок туру мав відбуватися із Західної України і мав закінчитися в Києві. Відповідно, ми розпочали у Львові концертом, але потім, знову ж таки, через трагічні події, ми перенесли весь наш тур на 40 днів. І приблизно десь так уже з квітня ми розпочали тур з Києва і зіграли після того в Кременчуці, в Дніпропетровську, чи як Січеслав кажуть зараз, в Одесі, Вінниці, Хмельницькому. От зараз виступили вчора у Тернополі, а сьогодні ми у Франківську. Альбом, на відміну від попередніх, відрізняється такою своєю концептуальною витриманістю. Тобто, по суті, така є спільна тема всього альбому – оспівування лицарської традиції української від давньоруських часів до сьогодення, до сучасної боротьби. Не випадково перша пісня «Меч Арея» вона оспівує, власне, дійсно оцю традицію ще з сивої давнини. А, наприклад, пісня «Ніколи не плач», ми її присвячуємо і героям Крут, і зараз от і ми, і більшість шанувальників так само ми її адресуємо героям Небесної Сотні. Пісня «Коли на серці сумно» теж, наприклад, така доволі бадьора про сучасну, новітню, скажімо так, боротьбу українців за, ну, власне, і наші свободи, і наші права, і нашу державу. От, водночас є такі філософські пісні з патріотичним підтекстом, як, наприклад, «Сонце чоловік». Є пісня «Народна війна», яка стала
втіленням всього, що я встиг на цей момент дізнатися про дуже цікаву сторінку нашої історії від 17 по 33 рік, саме в центральній Україні, чим ми на Дніпрянці дуже пишаємося, це, власне, і армія УНР, і партизанський селянський рух антибільшовицький, який зараз, скажімо так, окреслюється таким терміном, як народна війна. То навіть в Східній Україні, в Донецькій, в Харківській області, ну, не кажучи вже про Київську, Черкаську і Херсонську навіть, повно було повстань. Це така була, можливо, не настільки згуртована, як в 40-ві роки, але теж повстанська армія. Окремі були загони селянських атаманів. От про них ми співаємо в пісні «Народна війна». От, ну, загалом дуже багато ще цікавих пісень. Ну, я би ще, можливо, виділив пісню «Косарі», написану батьком Івана та Миколи Лузанів Віктором Івановичем, на слова давнього такого поета, фактично однолітка Миколи Віталійовича Лисенка, наприклад, Якова Щоголєва, пісня «Косарі». Теж цікаво, дуже сприймається на ура сучасною молоддю. Вона трішки з певними такими русизмами, які на той час допускалися, наприклад, не відпочинемо, отдихнемо, але там, ну, але пісня дуже така бадьора вийшла. Ну, загалом кожна пісня має якусь свою особливість. Ну, ті ж «Збої», це вперше ми експериментували із речитативом, тобто приспів звичайний йде вокал, такий роковий, а в куплеті йде такий речитатив. Це для мене вперше, я дуже старався. От, ми навіть спочатку думали залишити іншого відомого виконавця, співака, який би гарно зачитав цей текст, ну, не склалося і довелося читати мені, ну, от, ця пісня теж дуже така цікава, знакова, експериментальна. Я би сказав, що взагалі цей альбом з сукупністю факторів, ну, мабуть, найкращий, хоча так дуже важко виділити, ну, можливо, трішечки кращий, ну, по якості запису так точно. Але що цікаво, що сам запис здійснювався на домашній, фактично, студії, в домашніх умовах у Івана Лузана, який, з якими тривалий час грали, з нашим бандуристом. Зараз з нами грає Юрко Миронець, бандурист, але, власне, от, вклад Івана Лузана в цей альбом дуже вагомий, як аранжувальника, як робітника студії. Тобто вклав дійсно душу і професіоналізм свій, за що ми йому дуже вдячні. Ну і загалом це був перший альбом, який ми не писали, нібито, знаєте, під дулом пістолета, що багато часу вже пройшло, оскільки ми пишемо цей дубль, там, наприклад. Тобто максимально якісно, з душею, невимушено він писався, цей альбом, тому от про нього дуже такі хороші спогади. Ну і зараз ми з задоволенням граємо. Але на концертах практично всі пісні ну, йдуть на рівних. І з попереднього альбому «Танець серця», і навіть з найдавнішого «Над диким полем» ми граємо «Вільним небокраєм» пісню. Ну і, звичайно, пісня Чугайстра і «Їхали козаки», та, які всі теж знають. Тобто теж сприймається дуже на ура. Так що у нас така велика зараз двогодинна програма, я від неї дуже так кайфую. Хоча, ну, хотілося б ще трішки пісень зробити. Я думаю, вже на осінь зробимо ще трішки більшу програму. Прийшла по вранішній зорі, понад росами торкалась мокрої трави. Златом косами йшла по вранішній зорі, між туманами притискала до землі свіжі пагони. Знайти її тепер між болотами, в очеретах, рогозах і засоками. Де знайти її тепер роками і літами? Знаю я її сліди, квітнуть квітами.
Сергій Василюк не лише засновник гурту, вокаліст, музикант, але й композитор. Майже всі пісні до репертуару він пише сам. Проте є співпраця із іншими авторами. Є пісні і того ж Івана Лузана, є пісні мого брата Олексія Василюка, який хоч і відійшов від музики як учасник гурту, там на самому початку як засновник. Але він в кожному альбомі якусь пісню нам пропонував. І, наприклад, ну, особливо для дівчат, улюблена пісня «Повранішній зорі» – це його пісня. Такі знакові пісні, наприклад, «Козача могила», знову ж таки, «Вільним небокраєм», написані у співавторстві з Костянтином Науменком, нашим колишнім барабанщиком. Пісня «Козаки» написана Кирилом Момотом, наприклад, там ще нібито з його батьком, там якось вони разом писали. У цій пісні взагалі своя історія. Колись Кирило Момот грав у своєму гурті «Другий подих», і я цей гурт, скажімо так, помітив через наших знайомих і організував перші виступи цього гурту в Києві. Але потім цей гурт розпався, Кирило прийшов до нас, і пісню «Козаки» вже зробили ми в своїй версії. Ну, на думку більшості, звичайно, вона зазвучала напередок краще. І так от виходить, тобто, і наш доробок, і його доробок зараз є таким одним з наших брендів. От пісня «Козаки», під яку виходить і той же боксер Олександр Усик, нам теж дуже приємно, таке визнання. В новому альбомі теж багато пісень, написаних іншими авторами, можливо, це навіть в цьому плані найбільше. «Меч Рей» написав Василь Лютий, Живосил, також відомий, як от таке у нього духовне ім'я. Пісня «Вітряк» написана Богданом Кийком. Ну, про пісню «Косарі» я вам казав, а «Збої» на слова Сергія Пантюка, такого поета авангардового. Я, чесно, не дуже шанувальник такої української сучасної літератури, але от Сергій Пантюк, я вважаю, найхаризматичніший поет цього жанру, і коли він читає, ну і його вірші, власне, мені найбільше подобаються, тому, напевно, так от воно вийшло. Лідер гурту «Тінь сонця» займається також громадською діяльністю. Сергій Василюк сповідує принципи національно-виховного напряму. Захоплюється історією, політикою, є автором просвітницького проекту «Видатні українці». На Майдані музикант також був з перших днів. Я співав всю першу ніч Майдану з 21 по 22 листопада в Києві, коли там ще було дуже мало людей, коли треба було підтримати і студентський рух, і загалом, щоб більше киян долучилися до цієї події. Пізніше так само виступав і я, і гурт на Майдані. Хоча зразу скажу, що, наприклад, в період, коли було таке затишчя, нібито Майдан собі собою являв такий свій фестиваль, коли там виступали багато зірок і там молодих команд, ми участі не брали. Наприклад, я більше займався якимись акціями просвітницькими в тому ж Українському домі чи Київраді для тих людей, які прийшли щось дізнатися більше про нашу історію або надихнутися якимсь цікавим, наприклад, фільмом так само про наших героїв. Ну, я вважаю, що фільми Олеся Янчука, той же «Нескорений», «Атентат», «Осіннє вбивство в Мюнхені» дуже хороші роботи, і я із задоволенням їх ставив. Так само, до речі, як і дуже давній фільм «Сон» 64-го року, який дивом пройшов на українські канали, тоді ще в радянські часи. Це за сприяння такого, пам'ятаєте, мабуть, був Петро Шелест. Він, в принципі, хоч був комуністом, але він справді був патріотом України. Він пропустив цей фільм. Це фільм, де перша головна роль Івана Миколайчука. Потрясаючий фільм. І такої національної ідеї, як в цьому фільмі, знятому, здавалося, в радянський час, можливо, немає рівних, хіба що от ті фільми, що я згадав. Так само про Павла Грамоту дивилися і організовували різні поетичні читання, зустрічі з цікавими громадськими діячами. Пізніше, коли, знову ж таки, Майдан був оточений вогнем, все одно приходили, співали. В першу чергу я хотів бути з моїм народом, щоб ми були одним цілим. Я робив те, що вмію робити найкраще, хоча в певні періоди мені не хотілося, чесно, співати. До речі, крізь призму Майдану пісня гурту «Ніколи не плач» отримала нове звучання. Вона присвячилась героям Крут, але за своїми відчуттями нинішніх слухачів і нас самих,
ми її так само адресуємо Небесній Сотні. Зараз це актуальніше. Ні в якому разі я взагалі противник того, щоб на основі якихось героїчних постатей робити собі якийсь імідж. От, просто так воно відчувається. Ми ні в якому разі не прагнемо бути головними, головним гуртом, який славить цей великий чин, великий героїзм наших людей. Просто є така пісня, спеціально задачі я ніколи не ставлю написати пісню, присвячену комусь. Ні. Тобто, але те, що ця пісня є, і те, що найцікавіше, що вона називається «Нікого не плач», але під неї найбільше і плачуть. Але це сльози зворушення, сльози якоїсь такої гідності, власне, революції гідності у нас називається, так? Ці події, які були. Можливо, якщо є сльози, то все одно це сльози переможців. Проводжай.
ще стане на всіх цієї борні. Ніколи не варто згадати і один скандальний інцидент, який стався у лютому цього року на сольному концерті «Тіні сонця» у Львові. Просто на сцені молодики з правого сектору напали на музикантів лише через те, що ті відмовилися агітувати людей вступати у лави організації. По-перше, я вважаю, що такі сольні концерти – це не є приводом агітації за якусь організацію будь-яку. Навіть якщо ти є навіть членом цієї організації, вважаєш це не зовсім коректним до тих людей, хто прийшов на цей концерт. Можна агітувати, бути там громадсько активними, але такі якісь напівполітичні агітації – це некоректно робити, на мою думку. Ну, на превеликий жаль, різні люди в різних наших організаціях і партіях, тобто, як то кажуть, в сім'ї, от, різні люди бувають. Хлопці, напевно, відчували якесь таке, знаєте, вседозволеність якусь, що раз вони воїни, то значить їм можна все. Навіть вживати спиртне і приходити в нетверезому стані на концерт і потім вискакувати на сцену. Дуже, до речі, прикро, що та людина, яка розпочала весь цей інцидент, він дійсно був офіцером Тризубу і одним з охоронців фестивалю «Вишиванка-фест», який поруч в Дрогобичі проходить. Потрапив в таку дурну ситуацію, а потім із своїм другом із правого сектору. Парадокс, так? Я правому сектору робив концерт спеціально для них на 5-му поверсі в профспілках під час революції. І потім правий сектор нападає. Я задаю, хлопці, що таке? А, ну, вони самі, керівництво було взагалі в шоці. Ну, а от мій друг, він сказав так, ну, його виключили, тому що в військовий час вживати спиртне не можна так точно. Військовий час щонайменше. Ну, знаєте, до речі, як, наприклад, гетьман Сагайдачний поступав із тими козаками, які були на підпитку в походах. Тут все відбулося набагато толерантніше. От, ну, але знаєте, ще була така дурна ситуація, коли ми дивились на цих хлопців, які просто прийшли там для масовки. Вони взагалі не знали, для чого вони туди прийшли. От, і через це вони потрапили у відділок, мали неприємності, їх трішки побили там, отаке. Подібні курйози рідко стаються на концертах, це на щастя, звісно. Зазвичай виступи гурту відбуваються у дружній і драйвовій атмосфері. «Тінь сонця» є постійним учасником найбільших мистецьких та музичних фестивалів. Знають про український козацький рок і за кордоном. Я боюсь щось забути таке, знаєте, інколи найяскравіші моменти часом забуваються, але я хотів би віддати належне, по-перше, нашим шанувальникам, нашим слухачам. От їх не потрібно там особливо якось розводити, розкручувати, там кричати, давайте співаємо разом ла-ла-ла, тра-ла-ла і тому подібне. Вони самі підхоплюють слова, самі з нами співають. Ну, вперше я відчув, ну, можливо, після київських сольних концертів, шалену таку підтримку на фестивалі «Захід» 2009 рік. Ну, люди так сприймали і, ну, тобто, навіть програші пісень наспівали такий хором. Відзначив би дуже теплий і взагалі, ну, фантастичний прийом у Харкові, Запоріжжі, навіть в Одесі. Ну, Запоріжжі особливо запам'яталося, я не знаю, це було десь роки три тому, а зараз ми теж плануємо поїхати в Запоріжжя. Вперше ми виступали в цьому місті, і люди з того міста чули, що співають саме про їхній край в окремих піснях, так? І їх це настільки зворушило прямо, ну, до сліз, і мене, і їх, це було неймовірне таке видовище, неймовірний концерт. Тобто в Східній Україні так само прийме виступати, як і в Західній Україні. В Західній Україні, скажімо так, простіше. Можливо, це все організовувати, в тому числі фестивалі, але в Східній Україні так само є шанувальники, які дуже спраглі до української патріотичної музики. От, одеситів ми дуже потішили українським переспівом пісні «У Чорного моря». Теж їм дуже сподобалось. І для мене, ну, оскільки я перекладав, дуже це теж важливо. Там є такі рядки.
це рідна земля, де нетлінні сліди вітчизни великих героїв, за волю в країни Одеса води, ми знову готові до бою. Ну і приспів на Чорному морі. І дуже показово і приємно, хоча знову ж таки через трагічні події, Одеса показала, що вона українське місто. От. І, звичайно, це окрилює, надихає, те, що Україна у нас єдина, хоча, звичайно, дуже багато складнощів, які нам ще потрібно вирішити, і, як ще раз кажу, довести справу до логічного переможного кінця.